У ніч 31 грудня на 1 січня на шосткінців та гостей міста чекають святкові гуляння. Пройдуть вони біля головної ялинки на Садовому бульварі. Долучитися зможуть не лише ті городяни, які вирішать зустрічати 2022 рік в центрі міста, а й ті, хто буде святкувати вдома. Цей Новий рік ми будемо зустрічати великою громадою. Працівники культури підготували в новорічну ніч чудову розважальну програму, яка буде транслюватися о 23.00 31 грудня біля новорічної ялинки. І всі жителі нашої громади мають змогу приєднатися до цього дійства. Посилання на трансляцію можна знайти на офіційному сайті Шосткінської міської ради, а також на фейсбук-сторінках міськради та очільника громади Миколи Ноги. В новорічну ніч на городян чекають виступи місцевих артистів, онлайн-конкурси та вікторини, а також новорічні вітання. Буде онлайн-трансляція з конкурсною програмою, онлайн-програмою, в якій можуть взяти участь всі бажаючі, не тільки нашої громади, але і всі жителі України і світу. Підбій курантів, буде вітання міського голови, сподіваюсь, буде вітання міського голови, вітання наших старост, які приєднаються з нами онлайн зі своїх старостинських округів. Більшість шосткінців планують зустрічати 2022 рік у колі друзів та рідних. Але є і ті, хто збирається прогулятися в новорічну ніч до центральної ялинки. З ким і де плануєте зустрічати Новий рік? Зі своїми рідними. А друзі будуть зі своїми рідними. Дома. А з ким? З сім'єю, з батьками. Потім, можливо, до ялинки підете гуляти? Ні, дома. З дітьми далеко не уйдеш. З сім'єю. Дома. А потім підемо з друзями на ялинку. Дома зі сім'єю. А до ялинки не плануєте йти? Не знаю, що. Думаєте, так? Да. Внуку цікаво. Ми близько живемо, спустимося, звісно. Святкові гуляння триватимуть до 1 години ночі. А вже о 16.00 1 січня біля головної ялинки шостки чекатимуть на дітей з батьками. Для них підготували розважальну програму «New Year's Surprise», по завершенню якої у небі засяє святковий салют. Олена Бакун, Володимир Користін. Шостка спеціально для ITV.